Хмельничанка Тамара Кошай розкладає на полиці дитячий одяг. У вільний час жінка волонтерить у соціальному магазині «Доброзахист». Я вважаю, що нас ніхто не має бути в стороні. Всі мають щось маленьке робити. Бо дуже шкода людей. До соціального магазину, що на вулиці Січових Стрільців, 6, вже більше року приходять вимушені переселенці по речі першої необхідності. Останні кілька місяців його двері відчинені і для хмельничан. Працює «Доброзахист» за підтримки небайдужих містян. Саме вони приносять усе необхідне. Приносили ролики дитячі, за них було прямо ажіотаж, тому що сезон почався, тепло, дітки гуляють, потім приносили самокати, приносили дитячі велосипеди, приносять коляски. Так само принесли нам спальне місце, ліжечко. На дворі теплішає, а тому відвідувачам соціального магазину вже потрібен весняний та літній одяг. Прохають футболки, сезонні речі, більше вже кросівки. Є вже такі люди, які за цей рік діти їх значно виросли. Тобто приїхали, були маленького розміру, а зараз за рік вже інший розмір змінився. Приходять так само, тому в цьому є потреба. Трошки більше потреба з взуттям. Бо деякі є такі моделі, приносять, що там такі шпіляки, що ну куди, зараз ніхто вже в таких, ну люди віддають своє, яке вже вийшло з моди. Взуття треба, особливо дитяче, тому що діти бігають, рвуть. Також переселенцям потрібні засоби гігієни, побутова хімія, дитяче харчування та підгузки. Якщо у вас є кастрюлі, які ви не використовуєте, то будемо раді, тому що люди приходять і навіть там деякі по 2-3 тарілки і питають, а є у вас виделка, або є у вас чайні ложки, або чашка. А ще волонтери захисту відвідують шпиталі. Тож до соціального магазину можна приносити і речі для військовослужбовців. Якщо є можливість приносити там футболки, або чоловічі штани, або там полотенця, ми передаємо в госпіталь, тому що інколи приходять медсестри, вони ну самі вибирають, вони не встигають просто ні фізично не купувати, і ми те, що маємо, так само відправляємо їм. Нагадаємо, соціальний магазин працює щовівторка, четверга та суботи з 11 до 15 години. Ірина Муллєр, Валерій Телиховський, новини міста.